Ну що ж, друзі, вітаю! Мене звати Лариса Волошина. Сьогодні в рамках акції солідарності українських журналістів з телеканалом АТР цей ефір для вас проведу я. У мене в ефірі Вадим Скібійський, представник, голова управління розвідки Міністерства оборони. Вітаю вас, пане Вадиме. Доброго дня. Я хочу перед тим, як почати наш ефір, хочу ще раз закликати наших глядачів дзвонити нам в ефір, писати свої повідомлення, коментувати, ставити питання, а також, безумовно, підтримувати телеканал АТР. Ну що ж, пане Вадиме, от перше моє питання до вас полягає в вашому виступі, який на сайті Міністерства оборони було опубліковано ваше інтерв'ю. Це сталося якраз той день, коли було РНБО щодо порушення режиму тиші, щодо нібито спроби прориву в районі Золотого. І раптом от з'являється ваше повідомлення про те, що Росія накопичує на кордонах з Україною шалену силу військових, що до 2022-2023 року вони досягнуть такого рівня, що зможуть почати вторгнення, не застосовуючи мобілізацію. Наскільки я розумію, це вкрай небезпечно, тому що якщо країна, яка здійснює напад, ну умовно, не має мобілізувати для цього людські резерви, відслідкувати момент майже неможливо. От і тому моє питання полягає в тому, на ваш погляд, для чого Російська Федерація це робить? Тримати таку кількість військових на чужих кордонах? Хіба це можливо просто заради забавки чи лякалки? Дійсно, дякую за таке ємке запитання. Чому? Тому що необхідно прослідкувати динаміку розвитку подій довкола України, починаючи з 2014 року. От сьогодні якраз ті роковини, коли почалася збройна агресія проти нашої держави. Все почалося з Криму, потім Східна Україна, Донбас, плани Російської Федерації щодо окупації не тільки тих районів, які ми зараз маємо на сході України, а там створення Новоросії, інші плани. І якщо взяти ті історичні роки, то тоді, наприклад, у 2014-2015 році на нашу територію заходили батальйонні тактичні групи Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, які формувалися не тільки в європейській частині. Це були і підрозділи, які приходили на нашу територію з Центральної Росії, зі Східного військового округу Російської Федерації. Таким чином, це було угруповання військ, яке збиралося по території всієї Росії. Що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо такі угруповання, які вже на постійній основі базуються біля наших кордонів. І в тому числі в окупованому Криму. І саме це становить загрозу. Головне управління розвідки Міністерства оборони постійно відслідковує всі, починаючи від планів Росії щодо нарощування цих військ біля наших кордонів, і всі заходи, які проводить Росія на своїй території. Чому? Тому що за цей період часу, з 2014 року, це створення двох нових армій. Це розгортання потужного авіаційного компоненту, це посилення морського компоненту, це постійна мілітаризація Кримського півострову. Наскільки це загрозливо? Це дуже загрозливо. Тому що на сьогоднішній день, наприклад, якщо ми говоримо про нові дивізії, 3-ю механізовану дивізію, 144-ту механізовану дивізію Російської Федерації, вони розміщуються на території Російської Федерації на відстані 30-50 кілометрів від нашого кордону. Відповідно, зайти на територію України, а тим паче це час, який необхідний буде, це пару годин. І вони постійно відпрацьовують ці питання. Під час польових виходів, під час занять з бойової готовності, саме відпрацьовується питання виходу до нашого державного кордону. Так, дійсно, це є загроза, через це ми інформуємо. Ну, по-перше, це наш прямий обов'язок своєчасно виявляти загрози, виявляти ознаки, розвідувальні ознаки появи такої загрози, для того, щоб можна було дати адекватну відповідь. Знаєте, для мене, коли ваш виступ прозвучав в той самий день, він був опублікований в той самий день, коли президент, головнокомандувач говорить про провокацію, і що дивно, одразу після його виступу виступає пан Хавчак на штабу і каже, що це не провокація, це військова операція. І коли розвідка дає абсолютно інші дані
про загрозу, і коли розвідка фактично суперечить головнокомандуючого, я на моїй пам'яті це було один раз. Напередодні окупації Криму, коли президент Янукович ігнорував дані розвідки і повідомлення військових, про що говорилося на суді проти нього. Там говорилося, що починаючи з грудня місяця військова розвідка давала президенту на стіл дані про накопичення резервів на території Криму. З січня були дані, куди прибувають військові, де вони розташовуються. І що тоді, як про це свідчив адмірал Воронченко, про те, що він тоді був, напередодні окупації, він був головою берегової охорони в Криму. То фактично прикордонник, причому військовий. І він говорить, що тоді було навіть розроблялися два варіанти. Або введення воєнного стану на території півострова, тому що загроза вторгнення була дуже висока, або проведення військових навчань. Більше того, як свідчать документи, військові навчання передбачалося завести 2 бригади. Замість них, як ми пам'ятаємо, була заведена тільки рота, 25-та рота, 25-ї бригади, яка потім проривалася з Криму вже на броні зі зброєю. І замість військових навчань, як радили військові, були плани заблокувати, тобто там ціллю цих навчань було блокування умовних сил противника на їх військових базах. Тобто ми з вами розуміємо, про що мова. Уявляйте собі, в кінці січня, почати такі військові навчання, завести на півострів дві додаткових бригади. Ми розуміємо, що це могло би зірвати плани по окупації. Замість цього Янукович провів військові стрільби на Чауді, замість 2 батальйонів одна рота, як ми знаємо. Ну і результат ми бачимо. І от тоді, от чому я про це говорю? От тоді, саме розвідка, саме військові були тими, хто у ці майдані буремні дні говорив про те, що біля Криму щось відбувається. Росія накопичить. От на ваш погляд, те, що зараз відбувається, чи не є ігнорування командуванням загроз? Чи це така гібридна тактика? Ну, по-перше, давайте по суті цього питання. Чому? Тому що протиріч нема ніяких. Те, що говорив Верховний Головнокомандувач, те, що говорив начальник Генерального штабу, Головнокомандувач Збройних сил, вони говорили про той тактичний епізод, який відбувся на лінії фронту. Це епізод, ну, якщо ми говоримо тактичний, про кількість військ, які були залучені до цієї конфліктної ситуації, а по суті до провокаційної ситуації. А якщо ми говоримо про накопичення військ біля нашого кордону, про створення резервів, про згортання мобіляційних баз, ми вже говоримо про стратегічні питання. І реакція на ці стратегічні питання, на ці стратегічні загрози, вона проявляється насамперед в тому, що робиться в Збройних силах України. Це є план розвитку Збройних сил, є державна програма закупівлі озброєння і військової техніки, є плани щодо нарощування бойового потенціалу і бойової підготовки. Це вже все направлено на те, щоб попередити і підготувати наші війська, наші держави до більш широкомасштабних дій Російської Федерації. Ви зараз запевняєте нас, що ситуація під контролем і що Україна розуміє небезпеку і реагує на неї? В тому і сенс, що Україна дійсно розуміє ту загрозу, яка є. Якщо ми говоримо про те, що ми зараз проводимо оборонний огляд, де ми чітко визначаємо сценарії, по яким може діяти Російська Федерація. Наступний момент – це наші партнери. Наші партнери, наші союзники по Чорноморському регіоні. Вони підтримують, і ви бачите, наскільки зараз активно працюємо і Україна, і інші країни нашого регіону, в тому числі і країни НАТО, для того, щоб запобігти такому розвитку подій і запобігти саме розвитку критичної загрози, яка може походити від Російської Федерації. Тому що ця загроза зростає. Ми бачимо, наскільки активно вони працюють в регіоні Чорного моря, наскільки є загроза вільному судноплавству в нашому регіоні, наскільки активно використовується та інфраструктура, як в окупованому Криму, так і взагалі в Чорному морі, для ведення всіх дій, тиску, економічного тиску, політичного, ведення розвідки і таке інше. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що це загроза не тільки для нашої держави, це загроза для всього регіону. У нас є сюжет, я хочу нагадати, як відбувалося вже саме захоплення 27 лютого 2014 року, так звані «зелені чоловічки», насправді це сили спецпризначення Російської Федерації.
як вони захоплювали Верховну Раду Криму. А потім ми продовжимо. В Симферополе произошел захват государственных учреждений. Около 4 утра полсотни вооруженных мужчин заняли крымский парламент. Столько же Совет министров Крыма. Милиционеров с стабильным оружием и обслуживающий персонал неизвестные выставили на улицу. Этот мужчина видел собственными глазами все. Уверяет, здание захватили пророссийски настроенные крымчане. 2 КАМАЗа. Они разгружались. Они тихонечко раз. Они это кто? Это одеты, не в солдатской форме, а просто вот такие формы вообще очень странные, с белыми повязками. Оружие, как оружие, мешки, автоматы, пистолеты. Здание Совета министров Крыма было полностью оцеплено правоохранительными органами. Центр частично перекрыла милиция. Пешеходов не пропускали, не ездил и общественный транспорт. В захваченное здание правительства заходил Анатолий Могилев. Он разговаривал с мужчиной в черной маске. Неизвестные не выдвинули ни одного требования и отказались от переговоров. Мои переговоры с ними ни к чему не привели. Находящиеся там люди сказали о том, что они не уполномочены вести переговоры, взяли мой мобильный телефон, и по этому телефону готовы будут со мной связаться в тот момент, когда они будут готовы к каким-то разговорам. Никаких требований они не выдвигали. В связи с неспокойной ситуацией отменили занятия в школах города. В Верховный Совет Крыма без каких-либо препятствий попали члены его президиума. Депутаты хотели созвать сессию. Около крымского парламента активисты развернули полотно в виде флага Российской Федерации и прошлись по улицам столицы. Митингующие скандировали «Россия». Лидер крымских татар против проведения референдума о расширении автономии Крыма. Говорит, это первый шаг на пути присоединения полуострова к России. Пользуясь ситуацией, максимально перебрать на себя полномочия от центра к автономной республике Крым. Перебрать полномочия в такой мере, чтобы при необходимости сделать второй шаг, которого мы все опасаемся. Сделать второй шаг, который направлен на отторжение Крыма от Украины и, возможно, обращение к другому государству о оказании помощи в защите, для меня в кавычках, Крыма. Сессия долго не начиналась, так как не было кворума. После обеда ее все-таки провели. Там депутаты проголосовали за проведение референдума 25 мая о статусе Крыма и отправили в отставку правительство Могилева. Журналистов в сессионный зал так и не пустили. Ну що ж, ми відновили події. Що тут цікавого? В той момент Російська Федерація, де не тільки Російська Федерація, а і багато інших сил, людей коментували, що, мовляв, це такий прояв сепаратизму в Криму. Зсередини було зрозуміло, що це захоплення. Тим не менш, були багато речей, які зараз виглядають вже трошки по-іншому. Тому що, наприклад, я вже говорила про те, що стало відомо, що з грудня місяця Російська Федерація завозила на територію півострова аптечки, амуніцію і сухпайок. Тобто це накопичення резервів і гарючі смазочні паливні матеріали. По-друге, з січня почали прибувати військові і парамілітарні утворення казачества, так зване, яке розміщувалося як на об'єктах цивільних, так і на військових об'єктах. По-третє, напередодні всіх цих подій, буквально в 13-му році Російська Федерація проводила величезну кількість військових навчань біля півострова. Це і в квітні місяці навчання на півострові Тамань, яке було раптове, випадкове, повітряно-десантних військ, де відпрацьовувалося захоплення. Інформація про це, до речі, є на сайті Кремля. Оце дуже цікаво, досі є. 2 навчання, одне в березні, друге в квітні, потім навчання, ми знаємо, що в вересні місяці Росія проводила величезне навчання, так зване «Непорушна дружба», «Непорушне братерство» воно називалося, по миротворчих силах. Це навчання було серед військових Арменії, там Росія, Казахстан, Туркменістан, 5 країн. От де вони збиралися миротворити у вересні місяці, от велике питання, ще до Майдану, вся ця історія. От на ваш погляд, чому не було реакції на те, що, очевидно, от просто очевидно, Росія проводить навчання, Росія накопичує резерви. Хто мав реагувати і чому не було реакції?
На це питання дуже проста відповідь. Якщо я не помиляюся, в 2017 році в Верховній Раді в Комітеті з питань безпеки було слухання. Саме слухання присвячене річниці окупації Криму. І саме там була дана повністю інформація, а як відбувалися всі ці події і як відбувалася сама підготовка. Сама підготовка дійсно, коли ми наклали сам сценарій навчання «Запад-2013», то цей сценарій навчання передбачав на той період захоплення берегової зони. Це було в Калінінграді. Навіть не захоплення берегової зони, а захоплення Донбасу. Це перше. Друге, те, що відбувалося накопичення техніки і озброєння, це ж якраз був період підготовки до Олімпійських ігор. Відповідно, всі питання створення угруповання, посилення повітряно-десантними військами, повністю охорона акваторії Чорного моря, берегової зони, вони були відпрацьовані саме осінню на початку зими вже 2014 року під час підготовки до зимової олімпіади в Сочі. І наступне. Воєнна розвідка – це організм, скажімо так, це процес, який безперервний. Він кожного дня ми доповідаємо інформацію, що відбувається довкола України. Точно так же відбувалися доповіді щодня. Чому? Тому що були переміщення великих десантних кораблів. Були переміщення військ не тільки на територію Криму, а й взагалі в цьому регіоні. Коли почалися перекидання повітряно-десантних військ на Анапу, військово-транспортна авіація, це порядка 100 літаковилітів було зроблено саме в цей період, в лютий місяць, коли йшло активне перекидання військ. Інші моменти, в тому числі були нами зібрані факти, доказова база, що ці зелені чоловічки, учасник цих подій сказав, що да, якісь люди в цивільній формі. Коли підрозділи російських військ отримували цивільну форму одягу, переодягалися і вже діяли як місцеві мешканці, як якісь підрозділи або елементи супротиву. Таким чином, вся інформація, вона і доповідалася, і накопичувалася, але необхідно було рішення. Рішення на вищому державному керівництві, тому що це, по суті, функціональний обов'язок Верховного Головнокомандувача. Тобто один президент. Він гарант Конституції, це та людина, яка приймає рішення. Але ж необхідно врахувати і ту ситуацію, яка була на той час в країні. Слухайте, я говорю про те, що, наприклад, навчання ВДВ військово-десантних сил на півострові Тамань, вони були в квітні 2013 року, 13-го. Ба більше, як писала про це російська газета, що ці раптові оглядини, тобто раптовий огляд військ і навчання, що, мовляв, я цитую просто, військові офіцери і солдати підняті були по тривозі по раптовому наказу головнокомандуюча, тобто Володимира Путіна, хоча до цього вони вже відпрацьовані, вже були навчання і саме там. Тобто за один місяць, 13 років, ніякого Майдану. Нічого нема. Іде навчання на Тамані. Буквально через кілька місяців іде навчання в глибині Російської Федерації щодо взаємодії військ. Ми знаємо, що на Тамань були перекинуті десь вже починає з вересня, там де була дислокація військ, які були перекинуті навіть з Далекого Сходу. Тобто ми бачили це накопичення. Це вже захід 2013, який ви згадали. Це, мені здається, жовтень. Вересень, яка я згадала, тренування миротворчих сил. До лютого, коли була величезна, просто в них була повна мобілізація, відбулося 4 чи 5 навчань, не враховуючи таких невеликих, як, наприклад, спільне навчання флотів з флотом там чи Італії, чи щось таке в рамках підготовки до Олімпіади. І все це накопичення, все це заведення у акваторію Чорного моря. От ми знову повертаємося до того, з чого почали. Це здійснюється в Російській Федерації кожного року. Пане Вадиме, знаєте, що я хочу дізнатися? Кожного року, і дивіться, саме основне, що ті підрозділи, які проводили навчання на Тамані, вони не були основними при захопленні Криму. Основна увага і основну роль тоді відігравали. Це бригади спеціального призначення ГРУ-ГШ, це повітряно-десантні підрозділи, які були перекинуті з центральної частини, а вже потім зайшли підрозділи Південного військового округу, мотострілкові підрозділи, інші, які вже, по суті, скажімо так, стабілізували і окупували Крим. А до цього якраз перша фаза – це
сили спеціальних операцій. Знаєте, що мене цікавить в цій ситуації? Ми вже проговорили, що остаточне рішення мав прийняти головнокомандувач щодо реакції. Тому що, як, наприклад, в одному з моїх інтерв'ю пан Євген Марчук, він говорив, що можливо було реагувати і необхідно було реагувати на загрозу, на збільшення військових навчань біля узбережжя України. Тобто, цілком зрозуміло було, що ситуація небезпечна, і вона стала небезпечною задовго до Майдану. Вона стала насправді небезпечною тоді, коли Янукович рушив до підписання асоціації. Тобто тоді Росія почала накопичувати, а не тоді, коли люди вийшли на площу в центрі Києва. Так от, це рішення, єдине остаточне, яке має прийняти виключно головнокомандувач. Чи не є небезпечною така система, де від одної людини залежить фактично безпека всієї країни? І чи дійсно це демократична норма, тому що є військові комітети, є закриті слухання, є, наприклад, можливість в демократичних країнах інституціям, особливо інституціям безпеки, все ж таки не допустити, щоб президент сидів посеред свого там межигір'я і не реагував на доповіді розвідки. Ми говоримо правильно. Ми говоримо про ті демократичні інституції, які повинні працювати. Перший орган, який повинен працювати, це Рада національної безпеки і оборони. Чому? Тому що це є дорадчий орган президента, це орган, який обговорює всі питання, які стосуються національної безпеки і загроз. І це орган, який колегіально може прийняти рішення. А це рішення вже затверджує президент. Тобто цей механізм він напрацьований. Такий механізм в більшості демократичних країн, тих же самих Сполучених Штатів Америки, точно так же Рада безпеки і інші країни, тому що без цього неможливо. Це колегіальний дорадчий орган. Це по-перше. По-друге, а наскільки президент готовий взяти на себе відповідальність і затвердити рішення? Результат, знову ж таки, окупація Крима. Саме тоді на Раді національної безпеки і оборони не було прийнято однозначно рішення, що робити. І це є стенограма, і вона оприлюднена саме цього рішення. Тоді йшли такі жорсткі дебати, що робити. Чи було у Турчинова, коли ми вже говоримо про РНБО, насправді він був єдиний, хто проголосував за введення воєнного стану, і дивно, що навіть ті, хто скликали РНБО, в тому числі і тодішні виконувачі обов'язки СБУ, голови СБУ, що ти забула, хто це був тоді? От уявіть. Це не важливо. Сьогоднішній Сейм Батьківщини, я згадаю насправді. Так от, навіть СБУ, яке скликало це РНБО, вони проголосували проти. І от питання, чи міг Турчинов, якщо запускається механізм, військові виносять питання на РНБО про введення воєнного стану в зв'язку з подіями в Криму. Збирається РНБО, всі голосують проти. Що там робить Юлія Володимирівна, взагалі не зрозуміло, хто це взагалі і що вона там має робити. Але тим не менше, РНБО голосує проти, тільки виконувач обов'язки президента голосує за. Чи були у Турчинова механізми все ж таки ввести воєнний стан? Тому що РНБО заблокувала, тобто продовжити процедуру і винести вже питання до сесійної зали було неможливо. От на ваш погляд, які були механізми в цій ситуації? Ви знаєте, я кажу, це не є сфера моєї компетентності, але я от читав саму стенограму цього засідання Ради національної безпеки і оборони. Да, там дійсно було складно. Які механізми могли? Верховна Рада могла прийняти постанову, але ми розуміємо, що на той час вона була не дієздатна. Це по-перше. А по-друге, мабуть, все-таки не було у Турчинова такої підтримки, щоб одноосібно взяти на себе повноту влади і прийняти таке рішення. Він тоді об'явив мобілізацію, до речі. Він тоді вийшов і сказав, що ми об'являємо мобілізацію, ми починаємо опір. Але це теж був потужний крок, тому що ви, якщо знаєте, що на той час армія була не в такому стані, на якому вона зараз є. Пане Вадиме, крок за кроком вона просто руйнувалася. На ваш погляд, от ця пропагандистська кампанія всі ці 5 років про те, що Україна здала Крим, вона ґрунтується якраз на тому, що не було опіру. Хіба не є це інформаційною спецоперацією? От правильно. От тепер ми підходимо до того, а що робиться зараз з боку Російської Федерації для того, щоб... Я побачаю, що це дзвінок з Криму, давайте його послухаємо, а потім продовжимо. Вітаю вас, ви в ефірі.
Алейкум. Витаю. Добрый вечер. Витаю. Витаю вас, пани Лариса и гість. К сожалению, я на украинском не могу говорить. Будь ласка, будь ласка. Я крымская татарка и очень уважаю украинский народ, а также и вас. В первую очередь хочу выразить поддержку и солидарность нашему каналу, родному каналу АТР. Мы думаем, что ситуация прояснится, иншаллах, и все будет как должно быть, все хорошо. И вспоминая 27 февраля, очень становится страшно за будущее и сейчас. Сейчас в оккупации мы 6 лет, и страшно за будущее наших детей, наших внуков, потому что в очень напряженном положении мы живем. И наш народ опять-таки переживает вот эти страшные испытания. Но, знаете, 27-го и дальше, вот последующие дни, мы ждали от Украины ясности, то есть мы ожидали, что какое-то будет спасение. Но, как ни говорили люди, знающие, что нас сливают, к сожалению, мы в последний момент поверили этому, что нас слили. И мы, сконсолидировавшись, стараемся сейчас бороться против такой машины мирным путем. Дякую. И надеюсь, что Украина найдет силы и возможности помочь Крыму. Дякую дуже. Я дуже вам дякую за такі слова і за слова підтримки кримськотатарському телеканалу АТР і за слова підтримки Україні. І я хочу подякувати вам за ваші слова, за вашу позицію. Ну, пане Вадиме, ми чуємо це. Люди, насправді, от тоді на тлі того, що ми бачимо порядок подій. Спочатку Янукович, як головнокомандувач, не реагує на доповіді розвідки, просто не реагує. Хоча є навіть розроблені плани, які подавали йому військові, про те, що треба провести навчання, або треба ввести воєнний стан в січні місяці, за місяць до окупації фактично, і вивести, от те, що зробили росіяни, вивівши війська на дороги, зробити те за рахунок української армії, завести туди додатково війська, він просто не реагує. Потім ми бачимо, як відбувається те, що відбувається. Потім ми бачимо кампанію «Нас зливають», «Вас зливають», мовляв, Україні ви не потрібні, давайте вже змиріться. От на ваш погляд, хіба це не є отакі мережі одного ланцюга? Отакі? І тоді виникає питання, як протистояти не тільки російські військові, але й російській інформаційній агресії, тому що ми бачимо, що для людей в Криму, якщо вони хочуть боротися за себе, за свою гідність, за свої права, вони мають розуміти, що їх країна їх не кинула. Ви праві на 100%. Чому? Якщо взяти по класичному підходу до ведення війни, беремо стратегічну операцію, да будь-яку операцію, з чого вона починається? Вона починається з потужних заходів інформаційно-психологічного впливу. Для чого? Для того, щоб зламити волю того народу або людей, які живуть на тій території, яку ти хочеш окупувати, для того, щоб не було супротиву. І відповідно, в наш сучасний вік технологій, коли ми маємо не тільки телебачення, радіо, ми бачимо потужні мережі інтернету, це все дуже активно використовується. Використовується для того, щоб, ну, по-перше, дискредитувати і сам народ, дискредитувати керівників, лідерів, тим паче облити, як кажуть, брудом патріотів, які борються за свою незалежність. І це все така цілеспрямована кампанія, яка проводиться за єдиним задумом, в єдиному місці, кожні ролі розписані. Це дуже складно протистояти цьому. Чому? Тому що це все продумується. Відповідно, необхідно доносити реально, що відбувається. Раз. Наступне питання, а що робити для того, щоб попередити таку збройну агресію? І якщо ти не маєш доступу до інформаційного простору, як зараз, по суті, якщо ми говоримо про окупований Крим, якщо ми говоримо про окуповані території Луганської, Донецької області, там просто, як кажуть, залізний занавіс. Чому? Тому що це повністю мас-медіа, які контролюються Російською Федерацією. Це повністю медійний ресурс, який спрямовується
з Кремля, з Москви і, відповідно, зовсім по-іншому подає ту інформацію, яка насправді є. Не говорять про те, наскільки нас підтримує міжнародна спільнота. Не говориться про те, а що ми робимо для того, щоб допомогти тим нашим громадянам, які зараз перебувають на окупованих територіях. Де взагалі інші кроки, які спрямовані на те, щоб забезпечити і повернути ці окуповані території до складу України. Але крім окупованих територій, є ще вільні території. Я хочу, щоб наші редактори вивели одну карту, один документ. Це Богдан Устименко, радник ініціативи «Друзі України», Фундація «Україна-США», і колишній перший заступник начальника Державної служби Держгідрографії України. Він опублікував разом з Black Sea News, відомою агенцією, він опублікував таку карту. От подивіться, він, згідно їх даних, вони говорять, і це гідрографічна карта, вона включає узбережжя, захоплене узбережжя Криму, червоним показана та територія, яку сьогодні контролює російський флот. Ми бачимо, що це українська територія колись була. І ми бачимо, що росіяни розмістили бурові вишки, так звані вишки Бойка. За даними, наприклад, Михайла Гончарука, директора Центру стратегічних досліджень, він говорить про те, що ці вишки, вони не видобувні. Це насправді військовий об'єкт вже давно, бо росіяни їх охороняють і таке інше. І виходить, от згідно даних Держгідрографії, загальна площа українських вод, тобто всіх територіальних вод, включаючи морську зону, 137 тисяч кілометрів. І фактично, на сьогоднішній момент Російська Федерація контролює 100 тисяч кілометрів морських просторів. Тобто це 80%. Тут і полягає інша загроза, яка є для нашої держави. Вона постала ще в 2014 році. Перше, що хотіла на той час зробити Росія, це повністю позбавити Україну виходу до Чорного моря. Чорного моря, відповідно, Азовське море, вихід Чорне море, позбавити нас статусу морської держави, блокувати з моря. Це перше. Друге, колеги повністю праві в тому, що всі об'єкти, які зараз знаходяться під контролем Російської Федерації, в тому числі і ці нафтогазові вишки, вони, крім того, вони працюють. Вони працюють на видобуток газу, і сьогодні була інформація про те, що за минулий рік, якщо я не помиляюся, вони добули 10,4 мільярда кубів газу. Так, безумовно. Да, але вони ще, правильно, вони використовуються вже як військові об'єкти. На думку фахівців, для Російської Федерації те, що вона вчинила з Азовським морем, фактично заблокувавши його, анексувавши його. От так висловлюється пані Ганна Гопко, колишній голова Комітету Верховної Ради з закордонних справ. От що Російська Федерація на сьогоднішній момент вже, в принципі, може без жодних зусиль те саме зробити з Одесою. Так, це загроза. І ми бачимо, що ця загроза, вона розширюється не тільки на нашу територію, по контролю, наприклад, Чорного моря. Ця загроза вже поширюється і на країни НАТО. Та ж сама Румунія, та ж сама Болгарія. Це перешкоджання їхньої вже бойовій підготовці, перешкоджання всім заходам, які проводять спільно країни НАТО в західній частині Чорного моря. Таким чином, поступово Росія йде до того, щоб контролювати, скажімо, більшу частину Чорного моря. І для цього в тому числі використовується дуже активно Кримський півострів. Чому? Що це база. Це база. Так, а як Україна протидіє цій загрозі? Є, по-перше, є міжнародна спільнота, і ми доносимо цю інформацію щоденно. Це по-перше. Друге, ми зараз з партнерами активно працюємо і проводимо спільні заходи. Проводимо заходи бойової підготовки, спільні навчання, підготовка персоналу і обмін розвідувальною інформацією в тому числі. Тому що це дуже важливо для країн регіону. І наступне – це розвиток наших військово-морських сил. Без військово-морських сил контролювати нашу акваторію, інші заходи, які спрямовані на посилення нашої прикордонної служби. Тому що протистояти такому агресору, при тому сильному агресору, як Російська Федерація, який вже захопив Крим і має наміри блокувати все, що не тільки що яка рухається біля Криму, а й в інших частинах Чорного моря, для цього необхідні сили. Ви читали, я сподіваюся, інтерв'ю пана Суркова? Так, читав.
Дуже так прискіпливо, я кажу, читав. Там дуже багато цікавого, і навіть і того, на що звернули увагу, і того, на що багато хто не звернув увагу. Але от я хочу поговорити з вами про цю фразу, про те, як оце примус до любові силою, він сказав. Пан Сурков говорить про те, що, мовляв, він дає зрозуміти. От, на мій погляд, те, про що він говорить, в мене таке враження склалося, що він намагається надсилати сигнали, мовляв, він особисто не хотів би, щоб окупований Донбас повертався до України. Більше того, він дає зрозуміти, він посилається на 2 статті, одна пана Венедіктова на «Ехо Москви», де він каже, що оце і є правда, отакі зараз плани у Козака. І там він дає зрозуміти, що, мовляв, його прибрали, бо він не хотів повертати Донбас Україні, а от Козак, він такий голуб миру. Хто такий пан Козак, ми знаємо прекрасно. Те, як він працював по Придністров'ю, ми теж знаємо. У нас є дзвіночок, а потім ми продовжимо цю тему по Суркову. Зірвався, мені підказують. І от, на ваш погляд, що відбувається? Багато дослідників говорять про те, що оця солодка парочка Козак і Сурков, що це хороший поліцейський, поганий поліцейський, що Кремль веде гру, намагаючись заманити Україну в пастку, змусити її повірити, що Москва готова до якихось перемовин, до якогось послаблення своєї агресії. У нас є аналітичні центри, які можуть аналізувати на відповідність те, що відбувається. Всі ці, як раніше були, пам'ятаєте, кремліводи, там люди, які сиділи і читали. По-перше, аналітики, відповідно, якщо взяти в нас в державі, аналізують, що відбувається. І ми ж розуміємо, що, наприклад, 2 роки Сурков і Козак активно працювали вдвох по Донбасу. Один відповідав, Сурков, за політичну частину, якщо ми так будемо говорити, Козак відповідав за економічну. Чому? Тому що все, що відбувається на окупованих територіях, воно все під контролем Кремля. Це перше. Друге, наскільки зміниться? Да, дійсно, Козак – це потужна фігура, який працював дуже активно 2002-2006 рік по Придністров'ю, і ми пам'ятаємо його план Козака номер 1, план Козака номер 2 стосовно федералізації Молдови. До речі, зараз вони відмовилися від такого поняття, як федералізація. А просто, ні, вони просто змінили його, підмінили поняття. Зараз вони говорять про особливий статус Придністров'я в складі Молдови. Щось мені це нагадує, ви знаєте? Мабуть, да. От якщо ви говорите про аналітичні центри, от аналітичні центри прямо так говорять, що це один із шляхів, що якщо це буде реалізовано в Придністров'ї, Молдова, це може бути реалізовано і на сході нашої держави. Але ми повинні говорити відверто, що аналітичні центри, аналітика – це добре. Але якщо ти володієш розвідуваною інформацією, у тебе є плани і наміри, то це достовірна інформація. Тоді ти дійсно можеш перешкодити цьому процесу і усунути або нейтралізувати загрозу, яка є. Справа в тому, що всі ці роки ми постійно чули про те, що, безумовно, Крим є Україна, що Україна намагається і буде намагатися його повернути. Я просто впевнена, що тут визрів вже певний прошарок, який не відмовиться. На мій погляд, мені це нагадує ситуацію з Федеративною Республікою Німеччина і з Демократичною. Тобто, неможливо, це вже неможливо. Насправді, Крим не є Донбас, якщо чесно. Тому що в Криму є кримські татари, які усвідомлюють себе вільними. І вони ніколи, поки живі, поки є цей народ, поки він існує суб'єктний, вони не змиряться з тим, щоб асимілюватися і зникнути, розчинитися в теренах великого російського народу. Це дуже відрізняє, насправді, цей регіон від Донбасу. І дає надію, що рано чи пізно, при певних обставинах, Україна зможе об'єднати півострів, доєднати до себе, бо там будуть ті, хто ніколи не змириться з тим, що вони є в окупації. Да, окупація. І тому тим не менш, ми бачимо, як Російська Федерація постійно працює. У нас є, до речі, дзвіночок, я дуже хочу його включити, а потім ми обговоримо. Немає в нас дзвінка, немає дзвінка. Так от,
І оця ситуація, оця робота Російської Федерації щодо Криму. Нещодавно в одному з ефірів речник сил ООС, колишній речник сил спеціальних операцій, пан Олексій Нікіфоров, це дуже відомий для нас, для Криму, наш військовий. Він був одним з тих, хто 501-ша Керченська бригада, хто тоді не скорився і не виконав наказ безпосередньо командира перейти на службу до Російської Федерації. І тобто людина залишився вірний присязі, вийшов. Ми знаємо пана Нікіфорова. Це той самий військовий, який перемовлявся з паном Теніховим в прямому ефірі. Ми пам'ятаємо цей дзвінок з Криму. Так от, він розказав таку історію, що багато років, коли вони відпрацьовували військові навчання, в них потенційним ворогом була Туреччина, а небезпечним елементом були кримські татари. Чи це є правда? Чи дійсно військовим ставилося завдання на умовного противника Туреччину, а умовний неблагодійний елемент представників кримських татар, які розміщалися в Криму? Чи можливо таке в демократичній державі? Ну, мені складно сказати про це. Чому? Тому що це розробляється Генеральним штабом, тематика навчання і так далі. Але я можу сказати реально, яка була загроза і яка відслідковувалася. І завжди от в наших оцінках Головне управління Міністерства оборони України говорили про це, і це дійсно підкреслено, підтримано тими документами. Ми кожен рік робимо оцінку воєнно-політичної обстановки. І основною загрозою, яку ми прописували, яка основна загроза була тоді воєнна, це наявність на нашій території держави, іноземних військових баз. І саме от наявність військової бази, це російської бази в Криму, вона потенційно була загрозою. І саме оцей момент, він був використаний у 2014 році. Тому що, ну, по-перше, перекидання здійснювалося великими десантними кораблями. Ну, вроді би ж новоросійська, да, йдуть в Севастополь. Як завжди ходили. Тому що це їхня база. Вона в оренді. Знаєте, чому я це питаю? Але тоді, на той момент, необхідно ще зрозуміти, що на той момент іще був таке питання, як екстремізм. Чому? Тому що це був, якщо ми згадаємо, 2001 рік, коли були здійснені терористичні акти. Пам'ятаєте, да? В Сполучених Штатів, коли і тоді, в принципі, в більшості країн світу одним з основних напрямків була боротьба з тероризмом. Слухайте, от чому я про це питаю? Це дуже цікаво. По-перше, є українська держава, в якій насправді національність навіть не вказується в графі. У нас немає п'ятої графи. І тут виявляється, що хтось ставить військовим завдання, ну тобто це ж документ, в якому частина українських громадян вважається неблагонадійною. Це прописується, це доноситься до військових. Мене це вразило, тому що під час окупації того лютого, про який ми зараз згадуємо, 2014 року, є кадри, які знімали наші кримські журналісти з Центру журналістських розслідувань, як ввечері, якраз напередодні 27-го, російські військові комендатури на Нахімова в Севастополі, там стояли черги. Оці військові російські пенсіонери, дачники, прийшли рекрутуватися. Ми маємо півострів, в якому проросійський настрій, в якому вже була спроба анексії, тобто Мішковщина, коли кримський парламент чи то майже не проголосував за взаємну військову допомогу між Кримом і Російською Федерацією, коли віце-спікер російського парламенту стає віце-спікером кримського парламенту. От уявляєте собі, що відбувається? Що таке військове співробітництво? Ну це і є Абхазія, це оте Придністров'я. І тут раптом кримські татари виявляються неблагодійним елементом. І ігнорується, що Крим просто кишмя кишить російськими військовими відставки. Ну, а давайте повернемося. Ми ж розуміємо, що Росія ніколи не хотіла змиритися з тим, що Крим не є Росією. Раз. Чому Україна не реагувала? Ну, мені складно сказати, я ж не є державним керівником. Але те, що було, ви говорите речі, які були, по суті, очевидні. Чому? Тому що військові пенсіонери залишалися в Криму. Тому що Лужко умер, він взяв шефство над цим Чорноморським флотом. Росія будувала квартири і так далі. Інші питання, які були на той час незрозумілими, але зараз це вже очевидно.
А давайте подивимося, що зараз робиться. Іде поступово кожен рік не скажу не примусово, а збільшення російського населення, яке приїжджає з території Росії заміщення на територію Криму. Якщо взяти порахувати, то десь до кінця цього року це десь 400 тисяч буде з початку окупації. 400 тисяч росіян, які приїхали на територію Криму. А це, відповідно, той потужний буде форпост Росії, який буде завжди перешкоджати для того, щоб Крим повернувся в Україну. Тоді ще не варто... А це тільки один із елементів. Тоді ще не варто Україні продемонструвати кримськотатарському народу, що Україна буде завжди стояти на боці кримських татар і не допустить їх. Я думаю, на вчорашньому форумі, який був, і президент саме про це сказав. От у нас, до речі, є синхрон президента Зеленського, а потім є слова Мустафи Джемілєва. От я хочу, давайте Мустафу Джемілєва почуємо про те, що таке є спротив окупантам. Есть на Востоке мудрая пословица: больше всего дорожит своей шкурой тот, чья шкура ничего не стоит. Я уверен, что в Крыму достаточно патриотов, которые думают не о своей шкуре, а о будущем своего полуострова, будущем своих детей. Слава жить верным патриотам Крыма, слава Украине! Ну, от ми почули Мустафу Джемілєва про патріотів. Справа полягає в тому, що якщо говорити про території, про землі, які ставали вільними після окупації, ми можемо навести, наприклад, там, де окупація закінчилась, ми можемо навести там купу прикладів. Наприклад, країни Балтії, які одразу, буквально в перші секунди, як тільки стала така можливість, вони відновили свої суверенітети, ми бачимо, де вони зараз. Який рівень їх розвитку. Ті ж країни колишнього Східного блоку, Варшавського блоку, ми бачимо, як швидко вони рушили, як до Європи, до НАТО, до цивілізованих правил. Ми бачимо, як це все відбувалося. До речі, це ті країни, які дуже серйозно сприйняли російську агресію і накопичують зараз свій військовий потенціал. І натомість є такі приклади, як той же самий Калінінград, де проходили Кёнігсберг колишній, де проходили навчання Захід-2013. Нема німців, нема народу, нема що деокуповувати. І тому ми говоримо, в нас є кримські татари, які прекрасно знають, що до 2014 року вони були потенційним неблагонадійним ворогом на військових навчаннях, що вони завжди були під підозрою. Зараз сталася окупація. Після деокупації, а що далі? Вони все ж прекрасно розуміють. От в мене питання, чи не потрібно, чи не має Україна почати діяти так само гібридно, як діяла Російська Федерація? Працювати з місцевим населенням, створювати програми сприяння, гарантувати права, тобто робити от ті речі, які вона ніколи не робила. Дійсно, і це зараз дуже актуальне питання. І це актуальне питання, воно стосується саме повернення і реінтеграції Криму. Чому от вчора на форумі теж говорили про це, що є плани по реінтеграції окупованих районів Луганської області і Донецької. Але на сьогоднішній день немає чіткого плану реінтеграції, деокупації, повернення взагалі Криму. Над цим працює. Держава працює Верховна Рада, працюють інші елементи. Єдине, що буде дуже складно, тому що контррозвідувальний режим, та взагалі окупаційний режим в Криму дуже потужний. Ми бачимо, наскільки складно, там людям просто жити наскільки складно. Ми не говоримо про призив в армію. Да? Призив в армію, якщо говорити, Росія вже відкрито говорить, що от ми в 2019 році призвали до лав Збройних сил Російської Федерації 5 тисяч осіб. Раз. Наступне питання, все, що стосується національних, культурних, релігійних цінностей. І про це навіть на сьогоднішній день говорить Організація Об'єднаних Націй. Є доповіді і таке. Знаєте, що я в цьому бачу? Є ще один момент. От той призов в армію, частина українських громадян задіяні в російській операції в Сирії. Вони гинуть. Фактично це є воєнний злочин. Росія використовує українських громадян для того, щоб чинити оці свої військові операції на чужій землі. Там це все є предметом розгляду Радбезу ООН. І
я не чую від України, як країни суверена, жодних заяв, скільки людей, скільки постраждали, як злочин, як конкретний злочин з цифрами і обличчям. Ну, росіяни поки що, ті, хто призивають по, скажімо так, по призиву на обов'язкову військову службу, вони не відправляють не на територію Східної України, не на територію Сирії, але є, зараз дуже потужно розвивається в Російській Федерації так звані приватні військові кампанії, де йде вербування всіх, в тому числі і населення з території окупованих районів Донбасу. Відслідковується кількість таких людей, взагалі така активність, тому що це є воєнний злочин. І реальні цифри, реальні долі, де людину, наприклад, призвали до армії, а потім запхали його десь якусь там Тюмінь чи ще щось, і з ним щось сталося, захворіла людина чи ще щось. Це все привід для міжнародних судів. Так, правильно, ви говорите, абсолютно відслідковується. Все, що стосується прав людини на сьогоднішній день в Криму, в тому числі воєнна розвідка, ми відслідковуємо. Ми збираємо ці матеріали. Чому? Тому що Міністерство закордонних справ працює безпосередньо з цими організаціями ООН, які займаються цими питаннями, для того, щоб довести цю інформацію. Я впевнений, що при накопиченні достатніх доказів можна буде подавати позов до міжнародних судів. Точно так же, як це подано позов Україною у 2017 році в Міжнародний суд ООН в Гаазі стосовно конвенції прямо порушення прав національних меншин. І, до речі, суд взяв до розгляду це питання. Взяв питання порушення і культурних питань кримсько-татарського населення. Да? Він взяв всі питання, які пов'язані в тому числі порушення прав українського населення на території Криму, українців. Знаєте, що це важливо. Я нещодавно бачила доповідь українських правозахисників, яка знову ж таки буде доєднана до оцих міжнародних судів на дані, які дають правозахисники, вони стануть частиною доказової бази проти Російської Федерації. І там, крім таких військовоєнних злочинів, які ми з вами вже згадали, як то зміна демографії, тобто це така м'яка депортація називається. Це воєнний злочин. Призов – це воєнний злочин, паспортизація – воєнний злочин, пропаганда на окупованій території – воєнний злочин. Правозахисники говорять про одним з параграфів, вони говорять порушення прав на самовизначення корінного народу. Там вони говорять про неможливість вчитися кримсько-татарською мовою, неможливість там застосовувати кримсько-татарську мову в органах влади, і мене це неприємно вразило. Тому що Україна досі не гарантувала права кримсько-татарського народу. Оте саме право на самовизначення. Це якась дивна історія. Ми апелюємо до того, що самі ігноруємо. Да, і це теж така гібридність, зі знаком мінус. Тут повинен бути закон, тут повинні бути інші законодавчі акти, Верховна Рада. І це питання дуже актуальне, і воно розглядається. От, повірте мені, що... як президент каже, що він сумнівається. Він сумнівається, що права кримсько-татарського народу посприяють окупації, і я знаю, чому він сумнівається. Багато хто сумнівається. І оце питання, розумієте, ви ж читали цю доктрину Герасимова про гібридну війну. Да, ну це вже це вже класика якраз російського підходу до сучасних конфліктів. Хто її читав? І ви пам'ятаєте, чим вона закінчить? Що таке перемога? У нас є дзвінок з Ялти, давайте послухаємо. Вітаю вас. Вітаю. Ви в ефірі. Так, зірвалося. Ось, ви пам'ятаєте, чим це закінчується? Там дуже цікаво, там така суміш військових, інформаційних, диверсійних, політичних, і дуже цікаво. По-перше, війна і військові дії, вони є допоміжними до якраз інформаційних і спеціальних операцій. По-друге, перемогою в цій війні є так звані миротворчі сили, тобто окупація за рахунок миротворчих сил. Це є перемога. І оце демографія, яку Росія здійснює, до речі, вона здійснювала її, завозячи на півострів своїх громадян, як ви вже згадували. Лужков, він же ж не тільки там Чорноморський флот підтримав, він ще забудував половину Севастополя, він забудував величезну кількість побудував квартир, які селили тих самих російських військових пенсіонерів. І от ми говоримо про те, що Росія використовує гібридні методи, вона використовує, щоб окупувати Крим. Вона використовує їх, щоб утримати його, навіть якщо буде ослаблений, буде змушена припинити пряму окупацію. І ми говоримо про те, що ті самі гібридні методи, які мали би бути частиною військових стратегій, ми чомусь досі сумніваємося, ці рішення досі не прийняті.
комунікація з кримськотатарським народом, комунікація з місцевим населенням, підтримка місцевого населення, розуміння, що вони є в окупації, вони мають бути деокуповані, вони в жодному разі не мають стати частиною оцього російського болота, це є військова задача. Правильно, з підтримкою держави. Чому? Тому що саме у нас в Генеральному штабі є управління, які займаються цими питаннями. Чому? Дуже важливо в період окупації, щоб населення окупованих територій не втрачало зв'язок. Це реально. Дуже складно це робити, тому що повна ізоляція, інформаційна ізоляція окупованого Криму, повна інформаційна ізоляція окупованих районів Донбасу, але на сьогоднішній день ми не стоїмо на місці. Це і ті заходи, які проводять військові, це і ті заходи, які проводять спеціальні заходи, в тому числі і розвідувальні органи, для того, щоб не тільки донести інформацію, а, як кажуть, зробити так, щоб оцей інформаційний простір він був прорваний. Для того, щоб доносити реальність, яка є сьогодні в Україні. Це по-перше. А по-друге, для того, щоб розуміти ті всі процеси, які відбуваються в Криму. Чому? Тому що на сьогоднішній день 6 років окупації – це доволі таки значний період. І ми говоримо, що це навіть більший період, чим тривала Друга світова війна. А, на жаль, і ми це бачимо, наприклад, по тому ж самому сходу України, вже виростає інше покоління, яке виростає в умовах окупації. І це використовує дуже активно зараз Російська Федерація. Оця юнармія, всі ці патріотичні гуртки, патріотичні рухи, які спрямовані на те, щоб дітей, підростаюче покоління, виховувати вже зовсім іншими поглядами. Це є дуже велика загроза. На думку українського аналітика Віталія Портнікова, нашим найважливішим завданням сьогодні для того, щоб прискорити деокупацію, є отримання і збереження України в існуючих кордонах сьогодні, тому що Російська Федерація не полишає планів по захопленню нових регіонів. От на ваш погляд, наскільки ми готові? Ми, скажімо так, робимо все для того, щоб це не було для нас зненацька. Розвідка працює? Розвідка саме, от ми коли опрацьовували варіанти, один з варіантів був це зовнішнє втручання і провокування конфлікту на нашій території. Особливо там, де проживає російськомовне населення. Особливо там, де є можливість Російської Федерації проводити якісь пропагандистські інформаційні заходи і навіть розвивати свою мережу проросійських сил. Це насамперед схід України, це південні райони України, це та ж сама Одеса. Чому? Тому що в 2014 році одним з ключових місць портів для Російської Федерації, крім Криму, була Одеса. І вони це розуміли. Не залишається мало часу. Я хочу тоді, якщо ви згадали про Одесу, вчора буквально відбулися, не вчора, позавчора відбулися обшуки в Кіберальянсі, відомій волонтерській розвідувальній групі, їм належать вскриті дамби якраз Суркова. Тобто переписка Суркова, за рахунок якої ми дізналися величезну кількість російської агентури, принаймні серед інформаційних і медійних наших майданчиків. І їх звинувачують в тому, що вони нібито зламали Одеський аеропорт і розмістили там фото Грети, відомої світової екоактивістки. Але, як пояснюють сам Кіберальянс, його активісти, що вони насправді за день до обшуків вони розмістили повідомлення, до того, як були обшуки, вони розмістили повідомлення, що аеропорт має певні дірки в безпеці, кібербезпеці. Я просто згадую, що російська окупація почалася з захоплення аеропорту в Криму. От на ваш погляд, бігати за активістами і Гретою, а дірки в аеропорті в Одесі закриті? Це не є сфера моєї відповідальності, а якщо говорити, якщо навіть вони знали ці дірки, це вже... Вони повідомили публічно. Це публічно, але ця інформація попала вже до Російської Федерації.
Чому? Тому що ця інформація, по суті, вже державної ваги. І правильно ви говорите, що це почалося в Криму, почалося з аеропорту. Чому? Тому що засоби комунікації і можливість швидко перекинути свої контингенти, свої сили, так звані, це будуть або гібридні сили, да? Збройних сил Російської Федерації, або підрозділи Збройних сил. Для них необхідна інфраструктура, а її необхідно зайняти. Ну що ж, ми змушуємо закінчувати наш ефір. Я дякую телеканалу АТR за можливість поговорити на таку важливу тему, згадати, як це було. І я розумію, що дуже мало ми, журналісти, можемо зробити на підтримку, виключно говорити, виключно нагадувати про те, що телеканал АТR має працювати, тому що це є голос того самого вільного Криму, який сьогодні бореться і за себе, і за Україну в окупованому Криму. Я хочу перед тим, як попрощатися з вами, я хочу все ж таки нагадати вам, що завтра, 28 лютого о 10-й в окупованому Сімферополі за адресою Павленко 2 відбудеться апеляція по Наріману Межмедінову. Його звинувачують в тому, що він був учасником батальйону імені Намана Челебіджихана, добровольчого батальйону. І завтра будь-хто, хто поділяє тривогу за невинно покараних, може відвідати цей суд і підтримати його, побути поруч з ним. Я на цьому з вами прощаюся і сподіваюся, що побачити ще раз вас, вже гості, вже в ефірі телеканалу АТR, який, я сподіваюся, буде віщати буквально в повному ефірі, в повному об'ємі вже буквально з наступного тижня. Ну що ж, на все добре і зустрінемося у вільному Криму.